Не дорога, а суцільна вирва. У Черкасах вже півтора десятиліття не можуть відремонтувати трасу, яка веде до міської промзони. Нею користуються всі. Втім, хто має латати дірки, визначитися не можуть. Про нічийне бездоріжжя Станіслав Кухарчук. Це не річка і навіть не ставок, а звичайна калюжа на дорозі. І майже кожен її хоче оминути. А чого не по дорозі? А ні, я лише обминув. Та от вантажівкам із дороги нікуди дітись. Шлях веде до промислової зони, де розташовано чимало підприємств. Форсувати таке озеро легкові авто не наважуються. Водії кажуть, воно тут утворюється постійно, тільки-но починає танути сніг чи йде дощ. Причиною всьому – величезні ями. Не знаєш, доїдеш, не доїдеш, застрянеш, не застрянеш посеред дороги. Приходиться їхати, тому що робота є робота. Дорога хоч і пролягає промисловою зоною, але рух тут інтенсивний. А ремонтували покриття востаннє понад півтора десятиліття тому. На противагу трасі Р-10, яку нещодавно полагодили, шлях і зовсім має жалюгідний вигляд. Пекельна дорога бере свій початок ось в цьому місці. Ліворуч від мене закінчуються Черкаси, праворуч починається село Червона Слобода. І поки роками водії в тутешніх ямах розбивають свої автомобілі, керівництво цих населених пунктів намагається з'ясувати, кому належить цей шлях і хто його, власне, має ремонтувати. Дорога розділена майже навпіл. Частина належить Черкасам, частина – Червонослобідській ОТГ. У мерії пояснюють, свою не ремонтують, бо вона не входить до переліку стратегічних і першочергових. Частина так, але тією частиною мало хто користується. А якщо мова йде про дорогу якраз, умовно називаємо так, від Чигиринського шляху до Спортохоти, то це однозначно землі сільської ради. А от на ділянці, що належить ОТГ, жвавий рух транспорту. У сільраді про проблему знають, але вирішити її швидко не можуть. Пояснюють, їхньої частини більше як кілометр, і ямковий ремонт їй уже не допоможе. Як розтане сніг, виготовимо проектно-кошторисну документацію, і тоді щось будемо робити, а також кошти я не маю права виділити. І це доповім депутатам. На цей рік Червонослобідська ОТГ заклала в бюджет 4 мільйони гривень на поточний ремонт доріг по всій громаді. Однак чиновники побоюються, що цих грошей не вистачить навіть на ремонт шляху промзоні. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.